Отже, Росія почала частіше застосовувати 500-кілограмову касетну авіабомбу РБК-500. Про це зазначає розвідка Британії. І, як стверджують знову ж таки самі росіяни, вони публікували відео, на яких нібито зображена робота російської авіації, яка скидає ці бомби на голову українським захисникам. Залежно від варіанту, така бомба здатна вмістити в собі від 100 до 350 суббоєприпасів. І кожен з цих боєприпасів зазвичай вибухає або десятками, або сотнями високошвидкісних осколків. І зрозуміло, які це наслідки може мати для тих, хто перебуває у зоні ураження таких елементів. Чи багато росіян такої зброї і чи може вона впливати на ситуацію на полях боїв? Зараз будемо говорити з нашим наступним сьогодні гостем. Це Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Олег, добрий день. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, з цієї інформації, яка відома на сьогоднішній день, як би ви описали інтенсивність, з якою росіяни почали застосовувати касетні авіабомби? Важливо аспект тому, що вся інформація відносно їх використання здебільшого спирається на самі російські джерела. Вони демонстрували відео, перше з'явилось декілька тижнів ще тому. Треба розуміти, що ворог і так використовував касетні боєприпаси, зокрема для реактивних систем залпового вогню, таких як гради, там смерчі, урагани. Він це використовував вже і використовував активно. Відносно використання РБК-500, то мова йде про те, що вони заявили це як використання не просто цих бомб, тому що перше їх використання було ще під час повномасштабного вторгнення, коли російська авіація ще вільно почала, певною мірою ще ризикувала перебувати у повітряному простору України. Зараз мова йде якраз про плануючі. І тут велике питання в тому, чи мова йде про спеціалізовані бомби, кориговані РБК-500 з назвою «Дріль». Це окремий вид боєприпасу, який одразу сконструйований для того, щоб бути і плануючим, і мати трохи більшу точність, ніж звичайний. Або мова йде про ту саму адаптацію звичайних РБК-500 за допомогою щось на кшталт комплекту МПК, який перетворює цю звичайну падаючу бомбу вже на плануючу з коригуванням. Це абсолютно два різних за загрозою напрямки, тому що якщо мова йде про дріль, то це у будь-якому випадку вироблення нового боєприпасу з нуля. І це один технологічний цикл виробництва. Інший сценарій – це використання комплекту УМПК, що означає те, що необхідно взяти РБК-500, який в них є на складах у достатній кількості, і дооснастити його комплектом планування. І це вже просто більша кількість і потенційно, і на практиці, у будь-якому випадку. Ви зазначили, що у росіян цих бомб вистачає, вони у достатній кількості на складах, але чому тоді не так часто вони їх застосовують? Принаймні, знову ж таки, ми зараз посилаємося на переважно російську інформацію, російські відео, але я думаю, якби це було дійсно часто, то була б інформація і з українського боку, і, можливо, від міжнародних джерел. Важливий аспект тому, що знов-таки мова йде про використання плануючих. До цього ворог не оснащував РБК-500 блоками планування або, знов-таки, не використовував, як мінімум, так, щоб воно потрапляло у російських воєнкорів у вигляді відео, свою бомбу дрель. Просто справа в тому, що сама бомба РБК-500 без модуля планування, її можливо скинути лише безпосередньо самого літака, який безпосередньо перебуває над ціллю. Тобто це заходження у зону протиповітряної оборони України, а це означає те, що це, скоріш за все, буде останнім польотом цього літака разом з пілотом, оцим та іншим. Тобто ворог зараз намагається не заходити, в принципі, у зону, яка контролюється українськими бійцями у питанні протиповітряної оборони. Джерелом обходу цього є якраз використання комплектів ОМПК з перетворенням звичайних фугасних авіаційних бомб, зазвичай ФАБ-250 або, вони почали з ФАБ-500, але зупинилися ж таки на ФАБ-250. І скидання цих видів боєприпасів з комплектом ОМПК дозволяє здійснювати скид на дальностях, за різними оцінками, починаючи від 40 кілометрів. Є відео верифіковане з використанням, як мінімум, на дальності близько 65 кілометрів. З технічної точки зору, що являє собою цей снаряд?
Фактично, це є контейнер. Тобто будь-який касетний боєприпас першочергу є контейнером, який містить відповідну кількість уражаючих елементів. Вони можуть бути різними. Тобто самих видів РБК 500, ну це одна просто одна бомба, разовий контейнер, грубо кажучи. Вона однотипна, але саме оснащення може бути різне. Це може бути протипіхотне оснащення, може бути протикумулятивне оснащення, є запалювальні боєприпаси у складі. Тобто, ну, в залежності від видів кожного там РБК 500, от у нас приїжджається різними видами боєприпасів в залежності від цілей. Також є доволі рідкісна модернізація, оснащення, точніше, з самонавідними субелементами, які дозволяють вражати, ну, техніку навіть під час руху. Водночас найбільш розповсюдженими, очевидь, будуть протикумулятивні та протипіхотні. А порівняно з тими припасами, які нам передали Сполучені Штати Америки для артилерії, касетними, ці мають більше переваг чи більше недоліків? Складне питання, про тому, що РФ не має артилерійських боєприпасів у відповідній кількості у касетному спорядженні, саме артилерійських. Це доволі рідкісна річ для чи радянської армії, потім вже і російської. Тобто в них просто такі засоби є. Ставити, скажімо так, рівнозначність, рівність між цими двома виробами складно, тому що сама бомба, ну, вона просто призначена. Ні, так. Тобто, якщо брати масовість, то, звісно, як якби артилерійський вогонь буде переважати за кількістю. Водночас порівняння бомби проти артилерійського снаряду, ну, це як неможливо порівнювати. Ну і щодо захисту від цих бомб, наскільки я розумію, єдиний захист – це відганяння літаків, які ці бомби скидають, правильно, від лінії фронту? Абсолютно так. Це єдиний засіб, який дозволяє хоч щось зробити. Тобто ми знов впираємося в посилення української протиповітряної оборони, причому більше в сторону отримання тих самих F-16, які мають вирішити задачу не з завоюванням переваги у повітрі. Мова не йде про те, що ті літаки у цій кількості можуть це зробити. Мова йде якраз про те, що навіть незначна кількість F-16, яка може бути, ну, передається до України, вона може дозволити на деяких ділянках фронту відігнати ворожу авіацію від рубежів скидання і використання свого озброєння, зокрема і тих самих плануючих бомб у МПК в першу чергу, тому що дійсно є великий потік інформації, що ворог наростив їх використання. Там був навіть візит так званого міністра оборони РФ Шойгу на підприємство, яке знаходиться під Москвою, до речі, у Корольові, де ці комплекти збирались масово на, ну, промисловому рівні. Олег, дуже дякую за детальні роз'яснення про бомби РБК 500. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, був з нами на зв'язку.